Контрольно-пропускний пункт в'їзду-виїзду Майорське четвертий день не працює. Як розповів помічник начальника Краматорського прикордонного загону Ігор Заруднів, пропуск людей та транспорту призупинили через обстріли дорожнього коридору. Останній раз обстрілювали 23 серпня близько 16 години. Тоді відкривали вогонь із снайперської гвинтівки зі сторони тимчасово окупованих територій. На цих фото пошкоджений під час обстрілу модуль Донецько-Луганського регіонального управління Держприкордонслужби України. На той час у ньому несли службу прикордонники Краматорського загону. За рішенням командувача об'єднаних сил, контрольно-пропускні операції в КПВ «Майорське» тимчасово припинені. Це відбулося, перш за все, з міркувань безпеки для цивільного населення. Тому що останнім часом почастішали випадки обстрілів дорожнього коридору в той час, коли КПВВ працює і там перебуває багата кількість людей. На даний час КПВВ закрита до повної стабілізації ситуації, до особливого розпорядження командувача об'єднаних сил. За інформацією Ігоря Заруднєва, у серпні у середньому за добу контрольний пункт в'їзду-виїзду Майорське перетинало близько 11 тисяч людей та більше 1,5 тисячі транспортних засобів.